Найкращим тренером 2017 року став француз Зінедін Зідан, а голкіпером – італієць Джан-Луїджі Буфон. Ну, а ще представники федерації визначилися з найвидовищнішим голом року. Найкращим визнали точний удар 31-річного Олів'є Жиру. Нападник лондонського Арсеналу забив свій переможний м'яч п'ятою. Це сталося 1 січня цього року на лондонському стадіоні в матчі з Crystal Palace.